Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Сьогодні у нашій студії неперевершена особистість. Цікава художниця Галина Шевцова. І ми влітку будемо говорити про пленери, про ті виставки, які можуть бути, про ту погоду, про той стан природи, який нас оточує. І, звичайно ж, який хочеться намалювати, подивитись на нього з іншого боку. Ну і, звичайно, принести додому вже гарну роботу. Сьогодні у нашій студії теж присутні просто неймовірні роботи, яскраві, гарні. Ми про них трошки більше поговоримо. А зараз я вас вітаю, пані Галино, у нашій студії. Вітаю, пані Юля, вітаю, друзі. І я хотіла принести сьогодні такий сонячний настрій, якраз літній і художній. Ми зараз бачимо такі яскраві роботи. Є тут рожеві кольори, є такі яскраві, насичені червоні, сині, бірюзові. Ну, тобто все те, що може відображати сутність художника, особливо такого яскравого, як пані Галина. Дякую. Чому саме такий симбіоз фарб? Чому вони зараз є тут у вас? І як так ви комбінуєте ці кольори, що справді вони додають нам настрою? Комбінувати кольори допомагає, як завжди, атмосфера, яка нас оточує. Це карантинна атмосфера, яка розпочалася майже на початку цього року, цієї весни, і хотілося підняти настрій. Багато хто з художників працював у цьому напрямку з самого початку, а деякі підключилися вже потім. Що дозволила собі я? Я відкрила свою колекцію Пікассо, не саме мою безпосередньо колекцію Пікассо, не подумайте, а альбоми Пікассо, і намагалася якось передати, трансформувати їх у своєму баченні. Отакий настрій Пікассо. Настрій Пікассо. Це жінка, так? Це жінка, це ноги, якими я творчо надихаюся. Ноги балерин, ноги не балерин, ноги взагалі жіночі. Вони мене найчастіше зустрічаються в моїх роботах. І навіть ноги окремо від фігури. Так, ну тобто це такі гарні рожеві ноги. Так можна назвати цю роботу. Клас. Це сонце в бокалі, можна сказати. Сонце в бокалі. Риби, яких ми не бачили. Я цього літа не була на морі, але я їх відчуваю. Відчуваю це море саме так. Прохолода, золотаве, море, можливо. Таке сонце, золотавий хвіст у цієї риби, така вона дуже гарна. Видно, що вона, мабуть, чарівна і може виконати будь-яке ваше бажання. Ви знаєте, я про це навіть не подумала. Це Юля розкриває таку таємницю цієї риби, а я просто додала такий чарівний золотий колір спеціально. Дуже на своєму напрямку. Класна робота. Я дивлюся, що тут теж такі віяння Пікассо є і теж золотавий колір. Колір присутній. Правда, тут такий симбіоз, можливо, такої людини і не людини, і якоїсь, танцю, не знаю, амфібії, може трошки, так, може щось ще тут таке є. Знаєте, Юля, я хочу вас запросити на розшифровку моїх робіт. Я з задоволенням. У мене фантазії достатньо. Бо художнику зазвичай дуже важко розшифрувати те, що він малює. І головне – покластися на своє світосприйняття, на цей момент, доби, періоду року, і просто підкладати папір художнику, фарби і малювати. Цього року це, до речі, фарби незвичайні. Я тут використовую експериментальні фарби, які прийшли до мене на спецлітаку із Китаю. Угу. Із Китаю дуже яскраві фарби, які не мають такого ні медового клейстеру, ні якого іншого клею. І вони навіть як пастель беруться. Тому нічого обережніше, собі. Юля, вони, ага, не закріплені. Я обережна. А їх треба потім закріпити, щоб вона ж трималась. Я не знаю. У цьому секрет. Я хотіла спитати телеглядачів, можливо, ми чимось будемо закріплювати, як пастель? Можливо, треба спробувати. Не знаю. Може, хтось вже користувався такими фарбами і знає. Зараз художник має таке різноманіття матеріалів, і він може обрати собі будь-що і написати таку роботу, якої раніше ще ніхто не писав до нього. І завжди щось хочеться взяти до свого експерименту. От цього разу я виписала собі фарби і запросила китайських художників мене проконсультувати. І китайці надіслали мені дві великі коробки фарби, які я запрошую використовувати не тільки своїх друзів, а всіх взагалі людей. Я хочу з усіма поділитися. Клас! Ну, це просто супер!
така робота, мені здається, ну, тут вже фантазії, не знаю, на тему жіночу, на тему таку. Це, знаєте, це якраз ви мене надихнули з художником Валентином Назаренко, коли ви показуєте майстер-класи, такі дивовіжні, із змішанням матеріалів, змішанням технік. І я слідкую за вашими ефірами. І ви знаєте, це була одна робота, зовсім про інше, і потім я додала туди таку летючу мавку. Нічого собі. А ще, повинно було спочатку бути? Колаж із поліграфії. До речі, текст. Хотіла запитати вас з приводу колажів. Зараз сучасні художники дуже часто використовують колажі. Ну, колаж який може бути? Різний. Може бути колаж з матеріалів, з технік, можливо, з частинок вже зроблених робіт. І теж це може потім виглядати як цілісна повна робота, вже врешті-решт, яка буде створена. Але вже в кінці можна тільки побачити, що ж там вийшло і наскільки це те, що ви хотіли зобразити. А можливо і не те так, буває. Ну, тобто от такий сучасний світ художника, він зовсім змінився. Як ви думаєте, це добре чи це погано? Це добре, тому що це нове медіа, в яке може бути включений будь-хто із художників. Я маю на увазі художників, які не були раніше художниками і навіть потім, після того, як вони прийдуть і зроблять із нами, з Юлією, наприклад, колаж, ми запросимо, да, запрошуємо в нашу студію, зробити колаж. Колаж, я знаю, із чого. Це буде акварель і поліграфія, декілька штрихів, декілька вклейок, і буде готова робота формату якраз А4, я запрошую. І, можливо, після цього художник піде, більше ніколи не буде нічим займатися, але цю роботу ми забираємо, і у мене є сторінка на нью-йоркському сайті, магазинчик свій, я продаю якраз саме колажі. Я запрошую. Бачите, що виходить, що зараз художник настільки став різнобічним, він бере різні стилі до уваги, він може комбінувати, він може створювати щось нове. Це дуже добре, насправді, з одного боку. Але ж ті художники, які мали таку класичну основу, вони не зрозуміють жодного разу. Вони будуть критикувати, будуть казати, що ну, це не так, повинно бути зовсім інакше, і малюнок повинен бути, і живопис інший. Ну, ви знаєте, якраз цікаво, що ви про це говорите, тому що є один художник у нашому місті, який завжди мене підтримує, і я не завжди рішаюся викласти свій черговий колаж в Фейсбуці, а коли я його викладаю, він пише мені «Ти молодець». І оце просто «Ти молодець» коротко, чітко, і воно вже надихає на майбутні роботи. І ви знаєте, я так мріяла мати роботу цього художника, це Юрій Паладійович Євдущенко, і я йому натякала, я йому так натякала, так. Але він, ну, він не чув мене, можливо, можливо, це я неправильно натякала. І під час карантину якраз я почала грати на аукціоні «Віоліті», це лондонський аукціон, у якого є гілка українська, українського мистецтва. І я знайшла там саме роботу Юрія Паладійовича Євдущенка. Придбала її, виграла в аукціоні. І потім на наступний майже день побачила його на виставці у Тараса Триндика, яка одна із виставок, яка відкривалася в такі складні часи, коли все зачинено, ж виставкові зали, музеї. Дуже важко кудись потрапити, де можна поспілкуватися з однодумцями. Ми сиділи поряд, і я йому сказала: «Юрій Паладійович, вчора я придбала вашу роботу». І він так здивувався, каже: «Я не продавав, а я придбала». Бувають такі чудеса, що можна ще й поспілкуватися про це. І це саме така моя улюблена ще й місцина. Це переулок Південний. Переулок Південний, вигляд з вулиці Шевченка, з вулиці Комсомольської якраз, Старокозацької. Ну, тільки це раніше було, так? Це раніше це так зараз було. Зараз вже добудували там трошки. І це десь так, це десь 95-й рік, десь приблизно так, як ми з ним вияснили. І він продав цю роботу у Києві, хтось її придбав, і в неї є історія, яку я трохи знаю, якісь періоди цієї історії. Так що я багато знаю про цю роботу, ще й автор знає, що вона вже у мене в колекції. От, пані Галино, насправді, наскільки у вас цікавий от такий підхід до художнього взагалі життя, ви збираєте роботу, у вас є улюблені художники, ви дуже розвиваєтесь багато, читаєте, подорожуєте, увесь час відбувається такий обмін-обмін. Кожного року ви влітку десь за кордоном, завжди працюєте там і збираєте біля себе купу людей, які дивляться, що ви робите. Ну, тобто таке от живе мистецьке життя. Як ви цього року, чи довелося вам
кудись виходити, виїжджати, чи як ви взагалі працювали? Мене дуже збентежило, якраз як художника, як куратора, організатора виставок, що ми не можемо виїхати до Барселони. І деякий час це мене, ну, так напружувало. Потім прийшла ідея нового проєкту, який ми розпочали прямо у Дніпрі. Це Галина Шевцова і художник. Художник кожного дня інший. Ми беремо художника, персоналію, і представляємо його у пленері, у пленерному просторі, який присвячений саме стилю Валентина Назаренко, Дмитра Аркадєва, Олени Забіяки. І це зовсім різні художники кожного разу, яких ми запрошуємо на пленер показати свою техніку, розкритися людям. Ми ведемо фарби, ведемо полотно, картони, і кожен може приєднатися. І що цікавого, що це проводиться це літо в ботанічних місцинах нашого міста. Тобто люди ще можуть подивитися, просто що ж у нас приїхати в місті відбувається, де є гарні місця, що так можна помалювати. Не так, кожен же піде в ботсад просто так. А на пленерний захід можна прийти. І також це яхт-клуб щосуботи, яхт-клуб Дніпра, крейсерський яхт-клуб на нашій набережній. Ми збираємося, і там буває близько 100 людей, які не були до цього художниками, але тепер уже вони стали, зробили перший крок. Ви залучаєте усіх до цієї майстерності, до цієї праці такої чудової, дивовижної, бо якщо ти починаєш малювати, в тебе відкривається зовсім інший світ. Ти себе бачиш іншою людиною. Це справді так, бо завжди, коли ти починаєш малювати, ти підбираєш кольори, ти хочеш щось зобразити, в тебе включається фантазія. І ну, це просто неймовірні відчуття, коли ти можеш доторкнутися до чогось прекрасного. Ми сьогодні ще будемо мати змогу подивитись ті роботи, от які ви нам представили. Вони теж у нас вже зібрані є. Це буде вже найближчим часом. А зараз хотіла запитати вас з приводу літніх робіт, з приводу того, що хочеться намалювати влітку. Ну, от ми вже дізналися, що такі можуть бути фантазійні якісь роботи, цікаві. А те, що пишеться з натури, те, що от відображає літній час, як його відобразити краще? Щоб видно було, що це таке от палюче сонце, що це вода, може вітер? Знаєте, я зрозуміла ваш натяк. Якби я навіть забулася і хотіла розказати про соняхи, то я, зрозумівши ваш натяк, хочу сказати, що є таке творче включення, така тема композиції – парусна регата. Парусна регата – це не тільки пароплави великі, а і маленькі лодочки, які ми можемо знайти у нас на набережні Дніпра, виходити разом із друзями, з художниками, не тільки художниками, і малювати їх, бо це про поштовх завжди йти вперед, під парусом. Ага, під парусом, тобто це таке от літо, а як ви вітер малюєте? Як його можна побачити і зобразити? Вітер малювати дуже складно, і щоб його намалювати, потрібно запросити професійних художників, які будуть стояти поряд. Це така секрет, але він не дуже вже і секрет, він дуже простий. І художники-імпресіоністи якраз не можуть намалювати це повітря, а ми можемо приєднатися, трошечки підглянути і зробити це, ну, дещо по-своєму. Зараз художники використовують, ось ми бачимо тут ваші зібрання творчі. Це виставка, дві виставки тільки пройшли під час карантину. У нас у Дніпрі це виставка жовтоводського художника Ярослава Милосердного, на якій ми от якраз тут знаходимося з художниками, та виставка Тараса Триндика. Це дві виставки тільки, які були. І я принесла роботи якраз серпневої спеки, нашого такого клубу «Серпнева спека», який називається. Так і називається «Серпнева спека». Так, клуб «Серпнева спека». От якраз ми його презентуємо цією роботою з гладіолусами. І такий серпневий пейзаж якраз поблизу Дніпра, що можна нікуди не їздити, а просто виїхати за місто, недалечко, на маршрутці прямо. Ну, люди зараз хочуть літа, хочуть більше його, бо так якось охопити сталося цього року, ще якось все зіпсувалося. Можливо, ті настрої, які були в людей заплановані, хотіли кудись поїхати далеко, так, а не вийшло. І тут є теж такі місця, які можна відкрити для себе. У нас є у Дніпрі і близько біля Дніпра, в якомусь такому невеличкому радіусі, місця, які ми відкриваємо навіть цього року.
І я з'їздила до Світлани Кульбашної, наприклад, у ландшафтний сад, парк. Познайомилася із Світланою, заключили ми таке от парі. Вийде в нас великий пленер цього року літній, чи не вийде, бо це дещо трошки далі від міста. Але це таке чарівне місто, що я можу, навіть свою сестру от запросила нарешті. І вона теж приймає участь у пленері. Ну, також це ботсади, парки, які ми відкриваємо. І над парками я хочу відкрити художникам місцини, там, де стикається сілідьба, там, де люди живуть, але вони на кордоні із самими парками у нас у Дніпрі. Це особливі, я вважаю, люди, які можуть посадити квіти свої і поєднати їх із квітами, деревами парку. І там на кордоні з парками живуть особливі люди в особливих двориках, в особливій такій парковій, можливо, атмосфері. Я запрошую туди теж художників помалювати. Бачите, як добре, що все так з'єдналося і... Якщо людина хоче, я думаю, тоді тільки виходить, коли вона може об'єднувати інших. І насправді ви таки створили рух своєрідний в місті, і вже давно у вас він є, бо ті художники, які ще раніше були не зовсім розкриті, от за вашою допомогою, вони вже починають себе показувати. І для художника це дуже важливо – мати ту площину, де будуть глядачами ті люди, які оцінять його мистецтво. Не кожен ще згоден розкритися, і до кожного потрібен свій підхід, можливо, якісь особливі фарбочки, можливо, якийсь особливий котячий пензлик. І навіть от дівчина із Нью-Йорку, моя давня знайома Анна Берешок, вона замовила спілкування із нами, таке арт-спілкування на відстані через ті можливості, які нам надає інтернет, і намалювала з нами соняхи. Це соняхи, ті, що ми намалювали у нас у Дніпрі, паралельно з тими соняхами, які вона малювала вранку, там 9 годин різниця у нас між нашим містом і Америкою. Ввечері вона зранку. Вона так зранку встала, і ми не знали, чим її вмивати і як через екран. Але вона змогла себе втримати, розмішувати фарби так, як ми їй казали. Можливо, не зовсім. А вона не художниця була? Вона архітекторка, і вона дуже хотіла саме цю роботу намалювати. Саме з соняхи, і саме з нами. Ну, Галино, хочеться наостанок от почути від вас рекомендації для тих людей, які ніколи ще не малювали. Ну, насправді, це дивовижно, малюнок. І якщо людина вже візьме до рук пензлика і візьме ті фарби, які їй подобаються, вона зможе намалювати, а можливо, розкриє талант художника, так? Тому, будь ласка. Я бажаю всім розкрити в собі талант художника і творця насамперед у своєму житті. Не обов'язково для цього брати фарби, не обов'язково вишукувати і збирати гроші, щоб піти до художнього магазину і закупити все, що має художник. Це все не обов'язково, бо в нашому житті обов'язково посмішка, настрій творчий і друзі. Чарівна Галина Шевцова, художниця, організаторка арт-проєктів, сьогодні була в нашій студії. Бажаю вам натхнення, щоб кожного дня воно було. І теж, щоб таке сонечко світило кожного дня для ваших робіт, і щоб вони наповнювалися енергією дивовижною. Ну і все, щоб було добре у художників і цього року, і взагалі. Дякую, Юля. А ми зустрінемось вже за декілька хвилин.